Пане Миколо, в одному зі своїх інтерв'ю ви сказали, що українські моряки повинні були стріляти. Ну, звісно, вони цього не зробили. Скажіть, будь ласка, ви розумієте наслідки, якби це сталося, і що наші хлопці повинні були себе відправляти на вірну смерть? Ну, дивіться, тут мій підхід наступний. Тобто ми ще живемо, значить, історичною пам'яттю відсутності фактично української армії, військово-морського флоту, значить, в момент, особливо кримська історія, це, ну, давайте чесно скажемо, це ганьба української армії, військово-морського флоту, ганьба України. Коли фактично росіяни забрали в нас Крим без жодного пострілу. Да, тобто героями вважаємо тих людей, які, наприклад, коли їх там виганяли з казарм, вони співали гімн України, це герої. Але вони жодного разу не вистрілили навіть повітря. Тобто, як на мене, як людина, яка теж пройшла війну, бо я в Афганістані майже 2 роки був, значить, я вважаю, що, значить, якщо ми кажемо, що ми там зараз маємо порівняно з 13-14 роком боєздатну, змобілізовану патріотичну армію, тобто я зараз абстрагуюсь від ситуації, яка виникла. Пане Миколо, ну от ви говорите про Крим, але давайте не будемо забувати, що масове зрадництво було також однією з причин того, що ми втратили Крим. Я згоден. Тому в цьому випадку, якщо так сталося, ну як мінімум, значить, попереджувальні постріли в там гору і спротив, так мати, Росії мусив бути. Значить, знову ми якби займаємося моралізаторством. Тому ми говорить: ні, ну ми чесно, вони стріляють, а ми, значить, здаємося в полон і співаємо їм. Друзі, тут так не можна. Тобто, якщо я служу в армії і даю присягу, я мушу захищати Україну. Да, навіть ціною свого життя мушу захищати і так далі. Тому я вважаю, що наші воєначальники, генерали і так далі, значить, які прийняли рішення, що наші ці 3, так мати, кораблі рухаються в Керченську протоку, де вони фактично йдуть на зіткнення військової ситуації, які не підготували, не проінструктували, не забезпечили, не підстрахували, вони злочин чинили. Не матроси, офіцери, вони злочин чинили. І вони, до речі, деморалізували Україну, тому що ми вірили, що зараз у нас інша армія, а виявилося, що армія приблизно такого стану, як на момент здачі Криму. Але до них є якісь претензії? Про що? Претензії до них є якісь? От ви говорите до воєначальників? До воєначальників. Ну, однозначно. Тобто, я би, наприклад... Якась відповідальність же має бути? Повинна бути. Ми повертаємося до цього питання. А вони говорять, що було темно, ми не могли, значить, там якесь там авіоприкриття. Гаразд, я вас зрозумів. А як звільнити наших моряків? Ну, тут, я думаю, що ми нічого не зробимо самі. Тобто, це якраз той випадок, коли ми говоримо про міжнародні структури. От якраз тут міжнародні структури є надзвичайно важливі. Тобто, якщо, мені здається, нам сьогодні треба акцент робити на повернення моряків і так далі, а не на, значить, дискусію вічну, значить, чи ми зайшли в російські води, чи в українські води. Це проблема набагато складніша. На жаль, свій час, часи і Кучми, і там і Януковича, і Ющенка не вдалося остаточно вирішить питання регулювання, що таке нейтральні води і так далі. Це вічна дискусія, ми будемо судитися з Росією ще років 10 чи 20. Тому мені здається, треба менше говорити про чиї це води, а більше говорити про життя людей. І я думаю, що тут міжнародні структури мусять бути нашим союзниками, ми хлопців повернемо в Україну. Зрозуміло, будемо сподіватися на їх якомога скоріше повернення до України. Дякую вам за цю розмову. Микола Томенко, лідер політичної партії «Рідна країна», був гостем студії «Політека онлайн». Залишайтеся разом із нами. Миру всім і до зустрічі. Хочете бути в курсі актуальних новин України та світу, чути думки впливових та цікавих спікерів? Підписуйтесь на наш канал «Політека онлайн».